В 12-й школі введено в експлуатацію нову біопаливну котельню – одну з трьох, які безкоштовно були встановлені в межах реалізації проєкту програми розвитку ООН в Україні. Як показує практика, відкривати подібні енергоефективні об'єкти економічно вигідно, адже за попередніми розрахунками витрати на опалення біопаливом менші у понад 2 рази у порівнянні з використанням природного газу. Ці котельні ми мали змогу облаштувати на наших садочках і школах, задячуючи співпраці з програмою ПРООН. Саме вони надали нам безкоштовно ці 3 котельні і також дали місячний запас пального тих так званих пілет. Цей проект реалізований на суму 500 000 євро, але я повторюю, що він абсолютно безкоштовно наданий нам місту Умані. Це дасть змогу нам зекономити за опалювальний сезон 704 тисячі гривень. Це досить такі значні кошти для нашого з вами невеликого міського бюджету. Це тільки перший крок в програмі співпраці з ООН. Я переконаний, що подалі в нас також буде співпраця з цією програмою, і ми ще будемо мати змогу облаштувати наше місто Умань такими ж самими котельнями, можливо, далі і потужнішими. Самі котли і пелети виготовляє одне з уманських підприємств. На даний час в межах реалізації проєкту ПРООН кожному навчальному закладу було надано безкоштовний місячний запас біопалива, а саме 30 тонн пелет. Ми відповідаємо за якісну роботу котла на протязі 1 року, тобто гарантійне обслуговування 1 рік. Ми поставляємо гранулу, спочатку безкоштовно в рамках програми ООН, це 30 тонн, і потім вже там, на договірній основі. Але гранула виробляється в Умані, вона збирається, солома, яка збирається на полях Уманського району, у нас працюють робітники з Умані. Важливе значення має й те, що котельні на біопаливі є екологічно безпечними. Пелети виготовляються із натуральної сировини, що дає змогу значно знизити викиди в атмосферу. Гранула виробляється із соломи, яка вже є екологічно чистою. Тобто там ту кількість СО2, яку взяла рослина на протязі росту свого, ту саму кількість СО2 вона повертає в атмосферу при спаленні. Тобто баланс парникових газів при цьому не порушується. Це перше. Друге, там немає ніяких при виробництві, немає ніяких домішок, крім виробляється тільки із сировини, із соломи і води. Абсолютно немає ніяких домішків, тобто все екологічно чисто. У тих непростих економічних і суспільно-політичних умовах, в яких сьогодні перебуває наша держава, використання біоенергетичних технологій є пріоритетним напрямком розвитку енергетичної системи нашої держави. В школі тепло, і сподіваюся, що приклад нашої школи буде прикладом для всіх інших навчальних закладів міста, тому що це котельна не тільки екологічно чиста, але вона дає ще велику економію. Всі ми знаємо, яка проблема з газом, не тільки в Умані, але і в масштабах нашої держави. Ми хвилювалися, як ми переживемо зиму. Ну, сьогодні 3-й день, ми в теплі. І всі дякуємо місцевій владі, особисто Олександру Володимировичу, за те, що він нам дав можливість користуватися цією котельною. Я сподіваюся, що це майбутнє всіх навчальних закладів нашого міста. Нагадаємо, що нещодавно такі ж самі котельні були введені в експлуатацію в школі номер 9 та дитячому садочку номер 21. Таким є один з перших результатів роботи із забезпечення енергонезалежності Умані.